Доброго, хочеться сказати вечора, але ще один язик не повертається. Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості, дорогі брати і сестри, і всі ті, хто до нас завітав цей прекрасний весняний день. Не знаю, хто його святкує, жінок, хто ні, але якщо ви святкуєте, то ми безумовно вітаємо з цим святом. Дякую наших чарівних авторів, які будуть також презентувати нашу сьогоднішню книжку. Адже, я не знаю, яка це вже в серії, зараз треба подивитися, але це вже в серії. А, я сьогодні сказав на ефірі, що близько 30-ти збрехав, тому що 23-я книжка в серії «Теплі історії». І сьогодні ми презентуємо книжку, яка називається «Теплі історії в конвертах». І у нас сьогодні в гостях одні з авторок, які презентують цю книжку. Насправді їх там досить достатньо, але сьогодні нас презентуватимуть цю книжку очно Ірина Мацько та Віоліна Ситник. Ваші бурхливі оплески. І щоб оживити нашу презентацію, ми сьогодні будемо вдаватися до різноманітних медіальних та інших допоміжників. Щоб я вам не думали, що я вас обманюю, то також співавтори цієї книжки, а саме Олександра Орлова, Святослав Черній та Юрія Смаль, також записали свої привітання і значення, і ставлення до цього видання. Я думаю, що ми його також переглянемо, аби ви розуміли більшу повноту цього видання, тому що «Теплі історії в конвертах» – це ще один новий показник цієї серії, але під зовсім іншим кутом. Віоліна Ситник написала історію, яка про любов, яка змішує все і змінює все. Ірина Мацько написала історію про недільного тата. Я думаю, що в даному випадку ми почнемо з коментаря гості стосовно цієї книжки. Я розумію, що, напевно, що в різний момент, тому що авторів дуже багато, і в один з прекрасних днів, можливо, це був осінній день, можливо, зимовий, кожній з цих авторок і одному з авторів, там один, здається, чоловік, правда, старий? Два. Ну, значить, я не торгувався. Прийшов якийсь лист про те, що готується така серія, готується такий проект, і потрібно щось написати. Напевно, що в когось щось було, напевно, що дехто дописував до цієї серії, але в даному випадку получився вдалий проект. І Віоліна Ситник, я даю вам слово, розповідайте, як ви долучилися до цього проекту, які ваші враження, мрії, надії, сподівання, щастя, здоров'я, чутків, перемоги. Добрий вечір. Доброго дня, шановні присутні. Дякую, що сьогодні виявилися з дому. Від можливо якогось святкування, щоб дістатися з нами, це дуже прийомно. Почну з того, що я не тернополянка. Я сьогодні провела 4 години в дорозі, 28 мастером Цикобільського. Додам, що в оповіданні, яке я написала, тоді відбувається про Цикобільського. Я стараюся взагалі вам оповідання, тоді вам оповідання. Тому що, ви знаєте, що найбільше на певних книжках описується Львів і Київ. От я своєю творчістю намагаюся усунути цей недолік. Скажу відверто, а це сьогодні ми перше побачили книжечку, перше піднімали її в руках, а вчора підтримали. Там, якщо ви до нас, тут є два вільних місця в другому ряду. Не погордіть, будь ласка, і зупиніться саме тут, щоб ми всі гарно розділися. Вчора, коли я так намагалася зібратися з думками, що буду говорити на презентації, то вирішила перечитати оповідання, то писала я його, напевно, більше, ніж рік тому. Мене запросила Саша Орлова, порядниця «Теплої історії в конвертах». Вона сама кам'янчанка, але вже багато років мешкає в Сіетлі, в США. І наскільки я знаю, що я такого конкурсу не було, так? Цю збірку, тут були просто колектив запрошених авторів. Тобто ми ніякі там конкурси не проходили. Ми написали по оповіданню, нам сказали, чи підійшло, чи не підійшло. Моє оповідання я писала взимку. І я пам'ятаю, що треба було якнайшвидше його дописати, тому що в нас взагалі така мова минула. Бо була така мова, що книжка десь до мала вийти до свят новорічно-різдвяних того року. Ну, але трішечки затягнули з неї. Зрештою, я думаю, що краще пізно, ніж ніколи. Очі знайомі взяти. Ну і дуже добре, що є у нас така гарна книжечка. Бачу, вона взагалі якийсь такий інноваційний підхід до обкладинки інших оповідань. Я читала, свою вчора перечитала на комп'ютері. Читаю і думаю, класно. Думаю, яка
така розумна людина, я написала пісню на кетету. Коротше, я думаю, що ви прочитаєте, складете свою думку, щось навіть вважаєте, що скажете, і ви продаєте пісню. На права господарки сьогодні Ірині Олександрівні. Я знаю просто, що в тебе історія називається «Недільний тато». Вона не надто така лайтова, але вона сьогодні тебе тирі показала, що розповіла про те, що якщо до того ти писала книжки і історії, які посередковано там була біографія, а про те, в цьому випадку це досить особливо, тому що ти вилилася, викристалізувала все, що наболіло, і написала це подобні твори. Розказуй тепер перед історією, написала від розповідає. Так, також доброго дня всім. Дуже тішуся, що сьогодні ви прийшли сюди в такий святковий день. Я бачу на вулиці, погода чудова, хочеться дозволяти, святкувати, напевно. Але я думаю, що це теж свято, коли зібратися в книгарню є на такі презентації, а далі можна вже їх прогулятися і досвятковувати. Ця історія, я вже казала, сьогодні є Юрі зранку, на файному ранку, там справді файно. Я вам підписуйтеся в Facebook, на Facebook. Так, на права реклами, Юра, потім так поговоримо. Я казала, що це дуже така для мене хвилююча презентація і досить важка, напевно, що, тому що ця історія, це оповідання писалося перш за все для себе, просто для себе, для того, щоб десь витягнути з себе ту історію недільного тата або дорога прощення, як вона називається. Це моя особиста історія, звичайно, і я хотіла цим пройти той шлях від любові до любові. Там є декілька листів в цьому оповіданні. Тобто, я ж їх називаю листи, які не були надіслані. І в цих листах від любові дитини до любові вже дорослої мене досить довгий шлях через ненависть, через голод, коли хочеш цієї уваги, а її немає, і просто чекаєш, і це досить важкий такий період. Потім до розуміння, до прощення, до прийняття тої ситуації, що так сталося, і це так мусить бути, це мусиш прийняти і йти далі. І те все, що мене не давало мені, напевно, спокійно жити, воно вилило сюди, і я нарешті заспокоїлася, гармонізувалася всередині. Тому що ясно, коли в нас щось всередині не так, щось муляє, воно не дає нам рухатись далі. І напевно, що до цієї історії я би так спокійно, я не дуже спокійно, але я б взагалі не могла про це говорити. А зараз це вже пройдений етап, це вже сталося, це вже є історія, є ці листи, я їх вилила, я їх розповіла і відпустила все, це вже минуле. І я просто сподіваюся, що ця історія буде мати двох адресатів. Перше – це недільні тати, які, можливо, зрозуміють, що треба більше уваги дітям приділяти. Неважливо, що там сталося з дітками, але дітям треба приділяти більше уваги, бо вони цього чекають. І це потім буде великою раною, буде великим таким такою перепоною до нормального, щасливого життя. І другий адресат – це діти, які мають мало цієї уваги. Можливо, вони теж, прочитавши, пройдуть оцю дорогу, але свою, кожному тут свою пройти, до того розуміння, що треба з тим якось далі жити, до прощення, напевно, що. І це зробити їх життя якимось легшим. Але це треба читати. Можливо, комусь це відгукнеться, а хтось прочитає просто як оповідання. Але для мене це справді дуже така особиста історія. Як вже Юрій казала зранку, це перехідний вік там десь частково я. В казках це взагалі вигадані історії.
в шпинаті, в мигдалі, в цих новелах там йдуть образи, хоча також емоції десь мої, звичайно, я їх пережила. То тут таке повністю таке моє. Я ще хочу зауважити, що теплі історії серія в неї передбачалася, як в принципі в неї аспект робиться не на формі, не на побудові тексту, не на грі, постмодернізм, умовлені, щось таке інше, а в більшості на відвертості і відкритості авторів. Я так розумію, передовсім головна тема цих теплих історій. І чи при погодженні на цю збірку, можливо, ну, що видавці ставили? Не знаю, за рекомендації, можливо, стосовно теплих історій в конверті. І загалом, чи не вважаєте ви, що в даному випадку зараз теплі історії в конвертах через років 20 покоління буде говорити про те, що таке конверти, і будуть говорити про те, що ми ж користуємося лише електронним кодом. Ну, поки що такого немає, але загалом, як вам вдалося це все? Та інакше це немає. Ми надіємося, що нас підприємці нормальні і за ними не робить час. Я прямо не лише на право. Я пам'ятаю, як мені Саша пробувала писати, що от оповідання має бути обов'язково пов'язане з листуванням. Це не обов'язково навіть контакти, можуть бути смски, емейли, там будь-які навіть якісь щоденникові записи. Я щось так розхвилювалася, відповідала на перше питання, сказала, що моє оповідання. От в мене вже на той час, коли мені запропонували взяти участь у кінківці, до мене ще не було оповідання, але в принципі листи мої вони вже були. Тому я до цього часу працювала журналісткою. У нас в газеті так цитувалися колонки. Щотижня хтось писав журналістів колонки, і стаття була таким добрим глядачем, то мої колонки захопили якісь такі творчі, мистецькі. І навіть не так Саша оповідання, я знала, що я візьму деякі колонки в газеті, що вони були собі послання як людство і розмовним на важливі теми. Навіть оповідання у мене я зачепила однієї колонки з такими, які сказали, що ми зараз переписуємося якимись маликами, ми запрошуємо один одного на побачення там у соцмережах, натомість заживає жодне реальне життя. Так я зачепила таке, що ми там духуємо людей, заносимо в чорний список, замість того, щоб сказати людині обличчя все, що ти про неї думаєш. Ну, це було щось на зразок, як сказав Яниш Лишнайський, що плачемо смайликами, звикали безсвітно, але ілюзія, але інтернет – це ілюзія спілкування, ілюзія друга, ілюзія любові. Ну, тоді я зачепила, що ми лише відповідно також як послання у віки до дітей. Через питання, бо я вже поки зробила. Я перепрошую, дорогі друзі, якщо ви там обираєте якісь книжки, то, будь ласка, будьте трошки тихіші, бо в нас триває презентація книжки. Дякую. Власне, хочеться запитати стосовно, я знаю, що я не знаю, наскільки ти брала участь чи правда? Брала, і це не перший досвід. Я знаю, що Іра опрукувалася в таких історіях. Наскільки цей досвід можна порівняти з попередніми оповіданнями, і наскільки вони відміняються між собою? Це не перша моя публікація. У мене вже були оповідання про теплі історії про кохання, теплі історії про терапію. Взагалі, на мою думку, теплі історії дуже легко писати, тому що це все, що ти маєш хорошого душі, просто треба вирити на папір. А в конвертах, я не скажу, що вони аж надто відрізнялися, так, наприклад, як про кохання чи сумові історії, які не скажу. Олександре, добре, ви серйозно відповідаєте.
це мій другий досвід співпраці з видавництвом Bright Books і такими історіями. Перший був збірка «Теплі історії Петербаха» «Канкілівник». Це була третя збірка після «Теплі історії до кави» і «До шоколаду на Віки Генріш». Третя збірка, яку пам'ятаю. І туди війшли чотири новели. Вони були найтепліші з усіх моїх новел, які вибрала редактор. Решта всі, які не війшли в «Теплі історії», війшли в спинат, медалі, імбир. Ну, просто тому, що сказав автор, що вони не всі теплі аж настільки, щоб піти в цю серію. От, але для мене вони дуже різні, тому що ну, там вони просто позитивні, просто такі, той весь позитив, що був, от, він вилився. Там є про дітей, там є про обійми, там є про... забула, що вже давно було, але там теплі історії, справді. А ця, вона для мене важка. Хоча вона теж тепла, тому що все-таки закінчується все тим, що героїня, яка розповідається, розпише ці листи, приходить знову до любові і приходить до тепла. Я думаю, що що буде Олександра Орлова, будемо сказати, Юрія Смай з Китаю і Святослав Черніч з Польщі. Я думаю, що ми їх зараз виключимо. Давай, буду медіумом таким. Тож Олександра Орлова і враження про і привіти, і все решта стосовно цих. Вітаю. Я Олександра Орлова. Упорядується одна з авторів спілки та авторів в конвертах. Це майже прямий репортаж зі штату Вашингтон, США, де я мешкаю останні 5 років. І саме це одна з причин, чому я не можу сьогодні бути поруч з вами. Але рада, що можу долучитися до презентації таким чином. Заздалегідь, в першу чергу, хочу подякувати всім авторам та причетам для виходу у спілки та авторів в конвертах. Сподіваємося, вона сподобається читачам, має сподобатися. Тримаємо за те кулачки. З чого почалися теплі історії в конвертах? З ідеї, ініціативи, авантюри. Я запропонувала собі задум для видавництва Bright Star. І хоча, зазвичай, Bright Star не працює таким чином, тобто емоційні тематичні збірки видавців, або працюють з запропонованими рукописами одного автора, але ми вирішили спробувати, і, здається, результат у нас досить класно вийшов. Хоча саме та причина, чому нам за сторони довелося певний час зберігати друку у своїй черзі. Але бачите, ми так актуально увійшли якраз і до Дня закоханих, і до Міжнародного дня дарування книжок. Здається, це навіть такий цікавий, класний пілар. Чому саме листування, конверти, пошта? Ну, почну з того, що ще коли я була студенткою, мені доводилося писати багато паперових листів батькам, бабусі. Бабуся взагалі була фанаткою листування, справжній профі у цьому. Також я особисто прихильниця епістолярного жанру в літературі. Ну і, звісно, додайте ще, що саме листування, електронне або справжнє поштове, обмін листівками – це такий основний тип зв'язку зараз для мене з моїми близькими, далекими українцями, дорогими мені людьми в Україні. Тож, ідея, як то кажуть, літала у повітрі, і я рада, що вдалося її втілити. Втілити завдяки багатьом авторам, і таким багато в чому своєрідним місточком співпраці з цими авторами стала Таня Мур, Слава Світова. Справді вона connecting people. Я дуже за це вдячна, що вона познайомила мене з багатьма людьми, порадила до кого звернутися. І ну, так досить швидко, жваво і цікаво у нас вийшло сформувати таку класну збірку. Ще такого цікавого розповісти вам про збірку. Є одна така логічна досить річ, як на мене. Можливо, багато хто з вас знає, що моє рідне місто – це Кам'янець-Подільський, місто, де я народилася. Так
якось аж два оповідання мають події, які розгортаються в цьому місті. І повірте мені, це абсолютно випадково, хоча й досить приємно для мене. Просто таке маленьке диво. Що ще маю додати? Читайте збірку «Теплі історії конверта», пишіть листи, любіть всім серцем, будьте щасливі, обіймаю всіх і кожного з вас. Дякую. Па-па! Думаю, що ми переглянемо усі привітання від Святослава Чернія, зокрема, що я хочу сказати, корінь його з Тернопільщини. Тому він в Польщі має особисту книжку, а він з Тернопільщини. Неможливо. Вірш то, опака нам українця. Це Святослав, що польський.
кулярок. Врятував його. Він висів у такій стороні. Я стояв, наче в прострації, обійшлася, слухаючи її, і робився в своїх організаціях. Вишна дівчина. Сильна, уважна, страшна. А стрілається настільки швидко, що це не встигає врятувати, а лише не захоплюється. Тут я отримав звалий штурхан у груди. «Ей, ну і вірш що? Зачем ти до мене приходиш сьогодні? Рада твій по-вашому. Кремкова не страшна, але страти очі на небеске». Я почав розумівши інтенсивно кивати. Найпір хотів вам го утопити, але кіде пішов ту з вядрем тулипану, хіба ще закохавам. А віж дачого? 21 лат мам, і холера жаден з моїх симпатиків не дарував мені квяти. Жаден. Ну, я думаю, ми прочитаємося до слова Чернігів. Потім у нього прекрасна польська, так. І хто хоче, я русським. І вітання від Юлії Смаль. Не таке велике, як фільм, що за слова Чернігів. Ні, ну просто якби. Юлія Смаль скитає. Святослава Чернія, ми запросимо по-польськи до Гада Тута. Це я, Юля Смаль, шлю вам листи з Китаю. Не знаю, що сказати, в мене вже пізня ніч, і всі мої вже сплять. Але я обіцяла зробити невеликий відеолист на презентацію нової книжки. От, як завжди, я вітаю всю команду авторів, редакторів, вітаю улюблене видавництво. Вітаю всіх нас з новою книжкою і новою подією. Як завжди, мені страшенно шкода, що я не з вами. Життя якось проходить повз мене, через це мені трохи сумно. Але я сподіваюся, що вам там весело і без мене. І ви розважитеся за нас усіх. А мені в Китай прийшлете трохи якихось радісних спогадів, фотографій, не знаю, якихось відгуків. Я сподіваюся, що ця нова тепла дитина всім сподобається. Ну, бо як вона може не сподобатися? Так не буває, не повинно бути. От, бажаю теплого читання, швидшої весни. І нехай все у нас буде дуже добре. Па-па! Я ще згадав за те, що наші дорогі жінки-авторки говорили про те, що щось вони тут таке незрозуміле зробили в цій книжці, от бачите, корінця нема. Ну, для любителів тих, які от люблять корінцями книжки складати, то це дійсно великий трабл, тому що ви тоді не зрозумієте, яка книжка, за якою стоїть у вас на полиці. Але з іншого боку, пояснюю, я 5 років на видавництві працюю. Пояснити. Просто це нова форма проклейки без ну, наклеєного паперу, що не буде ламати книжку. Тобто ви її можете зручно розгортати, і це насправді дуже зручно. Вона не ламається, ви її так можете гортати, як вам зручно. І це такий дуже зручний, я би сказав, це формат, який поміститься в кишенькову, ну добре, не кишенькову, жіночу сумочку. І формат, який можна не соромно помістити на полиці. Я не знаю, можливо, в когось серед вас виникнуть якісь запитання стосовно цієї книжки до наших чудових авторів. Я думаю, що нелогічно зараз вас питати, як ви чи святкуєте, як не святкуєте 8 березня. Бо якщо ви всі прийшли зараз на презентацію цієї книжки, то це вже свято. І так, мені в когось буде якісь. Розкажи, будь ласка, чи читали твої рідні вже твоє оповідання, чи читала ти вже сама в книжці, чи ти ще ту книжку так не отримала, які вражені? Ну, можливо, читали ще в тому варіанті, коли вона що слово за подругу, додала мама. Мені пощастило більше, ніж я отримала вже свій авторський примірник і замовила дві книжки відразу, тільки вони вийшли в друку. І я вже її маю вдома, я її гортала, правда, не прочитала. Мої рідні діти читали, мама читала, батькові я надіслала. Коментарі були,
тільки від мами, дуже, дуже важко вона сприйняла це. Ну, але це потрібно було. І для мене, напевно, і для неї. Щоб побачити, як я сприйняла той факт, який був. Діти, звичайно, вони сприйняли, ну, вони це не пережили. Вони прочитали, вони, можливо, щось зрозуміли, але ну, це для них не настільки зрозуміло, як для мами. Юрію, з вами можна запитати і у вас після вашої історії, наскільки там багато рис автобіографізму? Тому що ми вже в ефірі зрозуміли, що це чиста її історія, а в моєму випадку. Звичайно, збрехати, що це за вигадка. Ні, я не буду брехати, в моєму історії повністю вигадана. Взагалі, я можу писати в жанрі магічного реалізму. Моя історія, вона трішки така. Так, вона трішки така магічна, трішки така. Головна героїня у мене німа. Скажіть, що може німа людина зробити цю? А вона в мене, знаєте, писала, десь там навіть є якісь фільми, що русаленька Аріель поміняла свої ноги, чи голос на те, щоб могла ходити. Але, час краще, я навіть не знаю, хто це героїня. Коли герой веде, ти його не питаєш, хто ти такий. Я не знаю, хто вона, я сама до кінця не знаю. Чи вона, я тут її описую, чи вона, можливо, текстильна лялечка, яка ще сиділа в кав'ярні і могла б розповісти людям дуже багато історій, але що ти розкажеш, якщо ти німа лялька? І деякою мірою я тут фантазую на тему, що, можливо, вона пожертвувала своїм голосом речі писати людини. Ще в одному місці я розказую, що її дуже сумніваті. Ну, вона тут головна героїня, робить дуже багато маленьких справ. І в одному місці я розказую, що її сумнівають шрами на спині, де мали би, можливо, мали б бути крила. Тому я не знаю, хто вона. Просто мені так писалося. Це магічний реалізм. Історія була несподобана. Невигадане місто, каже Респудєцький. Невигадана кав'ярня, в якій часто відбуваються події у нас у місті. Була дуже хороша кав'ярня, але її відповідно на оренду. Можливо, хтось навіть був на Цепідівському щасливий кіт. Там на стіні величезний хау модерна намальована і коти по тому хау модерна ходять. І ніби за основу бралася ця кав'ярня. Я думаю, хто буде читати 100% її пізнає. Це було дуже таке атмосферне, затишне місце. От господарі дійсно вкладали всю душу, і це було не підприємці, не якась конюнктура. Ну, але як в таких випадках трапляється, якраз чомусь хорошому не дають розвиватися і не продовжують тренду. Ну, така господарі змушені викупити півтора. Ну, вони ще не знають, що там так описано. Але якщо, я думаю, дізнаються, то їм буде приємно. Хочу запитати про продовження цієї теплих історій. Просто вже, ну, вже досить багато було епітетів і додатків до теплих історій. Теплі історії до кави, теплі історії до шоколаду. Злі язики в інтернеті придумували різноманітні меми про теплі історії до пива, які не подали. Але якщо серйозно, як ви, ну, просто я так розумію, що Олександра Орлова була упорядницею і натхненницею саме цього видання. І вона себе виправдовує свою ідею досить добре. Але, ну, можливо, хтось з вас стане упорядником наступної книжки цій серії. Як ви бачите цю серію стосовно розвитку. Не вичерпує себе Орлова цю серію? 25, 3 і ще 5 готує. Знаєте, особисто мені здається, що теплі історії ніколи не вийдуть з моди чи з популярності, тому що, як і кажуть, на кожен товар є свій купець. Хтось любить фентезі, хтось любить такий дуже сильний ворог. А є люди, яким просто настільки, ну, в житті можливо погано, що вони хочуть кожен десь забутися. От просто та книжечка 20-та чи 22-та, не знаю. Та я знаю, що люди є, є люди, які цю серію скидують, тому що не вистачає того добра. Щодо того, щоб стати у порядку, ну, скажу особисто про себе, розпочати своїм розвиватися, а то один роман написаний, одна зірка, своя власна передмовна, передмовна з видавництвами. Можу їх запропонувати. А,
Я теж вважаю, що вони не закінчаться, що вони потрібні. І взагалі дуже добре, що такі збірки є, бо коли я починала десь з такими короткими історіями, взагалі не було де їх кому запропонувати, де надрукуватися, тому що короткі історії якось не були популярні. Зараз якось після теплих, напевно, що практично кожне видавництво має якусь таку свою серію з короткими новелами, історіями, оповіданнями. І це потрібно, це на часі і це дуже класно. Хотів вас запитати, чи не хотілося вам давати більше творів цю серію, тому що авторів дійсно в цій книжці дуже багато. Чи надавила українська жаба стосовно того, що, можливо, хотілося лише свої твори, наприклад, цих книжці? Чи хотілося своїх більше? Можна я спершу? Можна. Жаба не давила, якось не приходила вона до мене. Взагалі, я не націлювалась і цього разу, і минулого на те, щоб надрукуватися обов'язково в теплих, і я для того щось маю зробити, там спеціально написати. Воно як пишеться десь всередині, так і пишеться. Якщо воно підходить в теплі, супер, добре. Якщо не підходить, воно йде якимось іншим шляхом і друкується, або ще чекає свого часу. І тут не можу сказати, що саме тут хотілося надрукуватися, і багато авторів. Супер, є дуже класно, що дуже багато. Чи не хотілося б продовжити на більше свою тематику, на більше творів? Ні, не хотілося. Але мені дуже приємно, що така чудова компанія. Сумно, що я не попала в Київ. Так сталося, в мене трошки була певна ситуація, і я планувала, і було оголошено, але не вийшло. Там було більше авторів, і хотілося б зі всіма побачитися, зі всіма поспілкуватися. Але дуже тішуся такому товариству завжди. Прошу. Мене жаба також не давила. В мене було завдання написати оповідання, історія в конверті. Приблизно мені сказала 10 сторінок має бути. Я виконала завдання, просто я не знаю, чутілька в тютюльку 10 сторінок сказала, значить 10 я й написала. Я дуже так серйозно підходжу до поставлених завдань. Дуже добре, що війшло в оповідання таку збірку. Хочу запрошувати більше, будемо брати участь більше. Мені дуже подобається, що в даному випадку ми тут, в принципі, говоримо, так говоримо майже годину. Так ніби ні про що, ніби і про щось, тому що в даному випадку зрозуміло, що всі так сидять, думають, добре, хай вони говорять, давайте ми підпишемо свої книжки і підемо додому читати, просто не знаю, десь від всіх вихваємося, там просто спокійно собі поведемо це свято, тому що мені здається, що в даному випадку придумувати ще якісь питання без смислу, тому що дійсно ці тексти наповнені такою гармонійністю і дійсно такою, яка провокує то усамітнення з книжкою. Це не якісь наукові трактати, не треба там, не знаю, виходити, або послідовники, які треба пояснювати людям, розжовувати. Це просто все зрозуміло, це історії про те, що дуже близько, це історії про наших друзів, знайомих, сусідів, або схожі на ті, які відбувалися навіть з нами самими. Тому я думаю, що цю книжку треба читати. Якщо в когось ще якісь запитання, я думаю, що ваша багатообіцяюча мовчанка підтверджує мої попередні слова, то я думаю, що нам треба подякувати нашим авторкам і, не знаю, перейти в формат неформального спілкування, підписати книжку та піти щасливою душею додому і продовжити святкування 8 березня, чого ми вам і бажаємо, навіть дорогі чоловіки, які тут в залі аж троє. Отож, дякуємо нашим авторам, давайте їм поаплодуємо.